нагадати Тарасу Григоровичу, що тут зібралися не політичні сили, тут зібрався народ. Будь ласка, а тепер я пропоную слово громадянам, які висловлять свою думку з приводу того, що відбувається. Будь ласка. Шановна боярка, я у Боярці проживаю з 1950 року. Я пам'ятаю, коли не було цієї вулиці. Я пам'ятаю, коли не було ні одного тут висотного будинку. Але я хочу сказати про ще. Наша організація інвалідів війни і Збройних сил, учасників бойових дій, існує вже багато років. Я 14 років возглавляю організацію, допомагаю лежачим, бідним, знедоленим інвалідам. Це моя справа. Я хочу сказати про роботу нашої міської ради. Шановні, по вулиці Білогородській, 51В, 16-этажный дом, полностью готовый, полностью может быть сдати. Але наша міська рада не приймає в цьому ніякої участі. Люди ходять до міського голови, в міську раду, цілими ходять стадами ходять по 10-20 чоловік, а досі не вирішується це питання. Я прошу міську раду працювати по-настоящему, працювати так, як говорить нам нова влада наша. Треба забути про партію регіонів, треба забути про ту зграю, яка нами керувала весь час. Я хочу, щоб міська рада звернулась і вирішила дом, який можуть прийняти до нових флотацій. Тепло є, ліфт є, світло є, все є. Чому ви тягнете цю? Я прошу, щоб новий склад міської ради немедленно вирішив це питання. І Тарас Григорович, треба допомогти у цьому. Я не знаю, кого виберу. Але знайте, що Тарас Григорович, не можна затримувати цю справу. Треба приймати. Я, правда, не можу сказати, хто буде новим головою у нас. Я перепрошую. Я не сказав одне. Слава Україні! Тарас Григорович, не вихватуйте мікрофон, ви вже сказали. Ні. Чекайте. Давайте порядок. Тарас Григорович, порядок. Потім скажете, станьте, дивіться, скільки людей хоче виступити. Порядок. Я надам всім слово. І Тарасу Григоровичу також. Але порядок. Прошу, самооборона, забезпечте порядок. Будь ласка, секретар міста, секретар Боярської міської ради, будь ласка. Він обіцяв дати коментар. Я беру слово. Яник Ярослав Миколаївич. Я бачу, що тут зібралася найбільш активна частина населення міста Боярки, яка хоче благоустрою і кращого життя для нашого міста. Боярська міська рада на останній сесії ухвалила низку рішень для того, щоб громада могла здійснювати контроль над діяльністю цієї організації. Я маю на увазі Боярську міську раду. Я зі свого боку, як секретар, буду робити все можливе для того, щоб забезпечити цей контроль. Але я хотів би, щоб народна Боярська рада, яка буде створена, зі свого боку забезпечила адекватність і цивілізованість цього контролю для того, щоб діяльність ради здійснювалася все-таки. Я бажаю вам всім, хай Бог вам дає здоров'я і хай завжди залишається в ваших душах. Слава Україні! Слава!
ходиш, люди добрі. Я очолюю Боярський клуб інвалідів. Під моєю опікою 191 людина. Ну, зараз це питання не одне з найважливіших. Для нас зараз найважливе. Вода. Чому вода у нашій Боярці 15 гривень? Раз. Чому тепло у нас таке дороге? Чому все, що касається наших жителів міста Боярки, так дуже несприятливе нашій міській раді? І звинувачувати в цьому одного Тараса – це ні. Там нема кому робити, я була депутатом міської ради. Вони дерибанили все тільки для себе. Все для себе. А коли я балотувалася на депутата, я тягалася по міліціям, я тягалася по судам. Тому що вони мене туди не хотіли допустити, бо я тягнула руку за вами. Я тягнула руку за проблемами Боярки. А їм це не треба. І сьогодні при виборі вони прийшли, щоб вигнати його. Для цього є вибори. Треба проконтролювати вибори. Там поставити комісію гарну, щоб не було там підвоків ніяких. І вибрати всіх людей, які достойні йти туди. От. Тарас Григорович мені нічого особисто на 2 копійки не зробив. Але я не проти нього, бо він прийшов, він зробив дороги, він зробив багато чого. Буде ганьба, але він багато чого зробив для народу. Наступний виступаючий, я будь ласка, в чергу, дотримуйтесь, всі виступи, у нас було просто завтра. Шановні боярщани, Шановні боярчани, Володимир Слівко, корінний боярчанин, 68 років, батько сина Первіска, який не повернувся з армії живим. Спокійний за свою совість. І скажу, сьогодні перший день календарної весни, мабуть, багато помітили, що над нами сьогодні пролетів ключ журавлів. Це Божий знак, Божий знак. Весна – це оновлення. А тепер по суті. Ви всі знаєте 4-ту школу. За тією 4-ю школою знаходиться городній масив. Я представляю, я член правління громадської організації «Байливий господар плюс». Це городники, які 22 роки пораються, бо це інваліди. Я перепрошую, у нас термінове включення. У нас поступила інформація, що Росія оголосила війну Україні і оголосила про ввід військ на територію України. Це інформація не перевірена, чекайте, але я надаю слово, хто надав цю інформацію? Це Інтерфакс. Я перепрошую, зберігайте спокій, повідомлення Інтерфаксу. Так, і тому я хочу сказати, що мені здається, що це все нерви, все рівно все буде добре, але мужаймося і тримаймося. Слава Україні! Я закінчу, я навіть надалі не продовжу, бо ще Інтерфакс, це дуже, як журналіст професіональний, я вам кажу, це дуже серйозне повідомлення. Якщо воно справиться, нам потрібно зараз гуртуватися у народну самооборону, і всі молоді люди стануть бійцями, продовжуючи ми сотні Божої.
Я не буду казати, у нас куча проблем, бо боярці, ми єдине в Україні городницьке товариство, це інваліди, ветерани війни, все інше. І ми зараз 5 років воюємо, бо нас попередня влада пограбувала. 10 прихватизаторів, 13 гектарів і вали. Ми не маємо сприяння ніякої від боярської влади цьому цій справі. Тому вибір громади на сьогоднішній ніч буде справедливий, я вважаю. Я перепрошую ще раз. У нас є порядок виступів, тому прошу не порушувати громадський порядок. Тут люди зібралися, які хочуть виступити. Ми надамо слово кожному, регламент 2 хвилини максимум. І тому, будь ласка, дуже багато людей зараз хочуть висловитись. Тарас Григорович, знову ж таки, люди давно не говорили. Хай поговорять, а ви ще скажете. Добрий вечір, шановна громада. Я депутат Києво-Святошинської районної ради Лариса Романівна Грузєва. Знаєте, зараз скрізь на місцях відбуваються аналогічні ситуації. Нічим не відрізняється ситуація і у нас в районі, і в області. Але я хочу сказати, що хочу закликати вас, перш за все, заспокоїтись. І ми це можемо. Знаєте, чому я це зрозуміла? От тільки розпочався наш мітинг, ось тут стоїть пані, можливо, і зараз. І в неї тут прив'язано 2 георгіївські стрічечки. І вона собі стоїть мирно, поки вона нас не зачепила. Хвилиночку, будь ласка, я все по суті. І вона сказала, що ми всі повішаємось на своїх жовто-блакитних стрічечках. Так от, я хочу сказати вам, ні, я не провокую, я навпаки хочу сказати. Ота пані має тут стояти, нічого не боятися, а ми своїми виваженими діями маємо довести, що ми цивілізовані, що ми йдемо вірним шляхом. І таким, як вона, буде некомфортно з нами. Це так. Тепер, далі, стосовно району і стосовно обласної адміністрації. В районі ще у нас тільки буде сесія, що там буде, побачимо. Чому я хвилююсь, коли розпочинаються оці революційні дії? Звичайно, вони гарні, все це дуже добре. Я з першого дня, хлопці знають, що я весь час тут, весь час займаюсь і пораненими всім, але я дуже добре знаю, що іноді оце на цій хвилі піднімається те, що що от ви зараз тут всі стоїте, а коли будуть створені якісь органи контролю чи щось, ви будете дуже глибоко здивовані, хто війшов до тих органів. І зараз уже відбувається, чекайте, я вам наведу один малесенький приклад, те, що вже відбулось в області. Є такий Добрянський, який депутат обласної ради. Починаючи, точно не скажу з якого року, але ще з того скликання він був головою районних адміністрацій Київської області. Він змінив 5 адміністрацій, і це все він був від регіонів. І зараз, в зв'язку з тим, що оця така волна, все це на хвилі, що ви думаєте? Він зараз заступник голови адміністрації. Тому до чого я вас закликаю? Отут, щоб хто не говорив, тримайте себе спокійно. І коли буде щось створюватись, голосуйте за те, де ви чуєте конкретні прізвища. І ви знаєте цих людей, не піддавайтеся на провокації, контролюйте ситуацію самі, тільки самі, кожен з вас. Якщо не влаштовує те, що сьогодні буде створюватись, значить берете на себе ініціативу, допомагаєте
всім цим людям, які тут стоять, оці самообороні, і створюйте всі ці органи. Але не допустіть, щоб вас надурили. Дякую. Будь ласка, наступна учасниця. Шановна громада, шановний Тарас Григорович та ініціативна група БОЕРКІ. Я зачитаю, щоб це було швидше не затримувати вас. Хочу виразити колективну скаргу від мешканців міста БОЕРКІ, яка стосується хабарництва, нецільового використання бюджетних коштів, корупції, злочинної діяльності і зловживання владою, що стосується Києво-Святошинської районної лікарні, яка знаходиться в місті БОЕРКІ. Цією скаргою я повідомляю вас, Тарас Григорович та ініціативна група, про багаторазові порушення законодавства України у сфері охорони здоров'я та посадкових інструкцій з боку головного лікаря Кравченка та його заступниками Андрійка та Костроміна. У зв'язку з цим маю до вас наступне звернення. Наполягаю, щоб ви, як відповідальна особа, та відповідальна особа з ініціативної групи, я її не бачу, хто це, чи можу я побачити якусь відповідальну особу? Чекайте, а відповідальна хто ви? Особа відповідальна, хто ви? Я виражаю думку мешканців міста БОЕРКІ. Звертаюся до вас, не зрозуміло. Звертаюся до вас, Тарас Григорович Добрівський, та до представника ініціативної групи. Чи можу я когось побачити? Народна вічер, Народна рада, як ви вважаєте? Прошу, у мене таке прохання. Зібрати, ініціювати звернення до відповідних органів охорони здоров'я, до прокуратури з призначенням перевірки даної лікарні. Результати цієї перевірки оприлюднити на народному вічі тут або на сесії нашої міської ради. Чи можу я отримати коментар або Тараса Григоровича? Будь ласка, я дам вам слово. Дайте мікрофон! Я просто маю певний порядок ведення, і тому давати мікрофон чи ні, я питаю. Шановні боярчани, ведучі цього віч, я просив би по всім виступам давати мені коментар, тому що багато недостовірної і неправдивої інформації людям йде. По-перше, даєте таке право, що коли виступаючий, і я маю право на коментар, мені давати слово. Коментар. Перше. Києво-Святошинська районна лікарня фінансується з районного бюджету. З бюджету нашого міста не фінансується. На останній сесії, передостанній, ми розглядали їхню роботу і діяльність. На жаль, я на цій сесії не був, я був на лікарняному. Але я вам хочу сказати, що ви особисто, як громадянка України і нашого міста, маєте право звернутися до відповідних органів, і в тому числі до правоохоронних. Якщо у вас є такі факти, звертайтесь в прокуратуру. Ця лікарня і головний лікар в міській раді не підпорядковується, хоча й знаходиться на території міста. Це районна лікарня, вона не підпорядковується міському голові. Давайте коментар з приводу Дніпровського округу. Я хочу надати коментар. Тобто ваше звернення ви можете прямо направляти в прокуратуру. Якщо ви нам дасте якусь чітку інформацію, ми розглянемо її на профільній комісії. Добре. Я хочу дати інформацію по Дніпровському округу, яка всіх хвилює. На жаль, є на території нашого міста забудовник недобросовісний, який збудував будинок і не може його до сих пір здати. Живе в будинку багато вже людей, функціонує. Проблема в тому, що Дніпровський круг не являється до архітектурно-будівельного контролю по введенню в експлуатацію. Земля на сьогоднішній день знаходиться у власності Нафтогазу. Нафтогаз за неї платить. Я особисто останній місяць проводив багато зустрічей і нараз з цього приводу. Дніпровський круг повинен звернутися до архбудконтролю і ввести будинок в експлуатацію. Ніяких перешкод з боку цієї служби, МЧС і інших немає. І потім оформити право власності. На сьогоднішній момент Дніпровський круг судиться із Нафтогазом за 1600 квадратних метрів, з декоративними культурами 750 квадратних метрів. І саме головне,
саме головне, що переселив 9 сімей і 9 квартир, обіцяв на Будьонного 6 дати квартири і не дав. З них 9 сімей, 5 уже там живе, а 4 живе на Будьонного 6. І я б хотів би Народну Раду, громадськість, теж активну участь зробити у захисті боярчан і інвесторів, які живуть в цьому будинку. Дякую. Ну, тут така історія, шановна громада. Я так розумію, на кожну репліку, коментар ми права не надаємо. Я правильно?